Кіровоградця, затриманого на Банковій у Києві під час подій Євромайдану, відпустили. Нагадаю, 31-річний фотограф з Олександрійського району Сергій Нужненко – один із 9 затриманих після сутичок мітингувальників із Беркутом. Нині його відпустили із-під варти. Апеляційний суд змінив міру запобіжного заходу. Сергія відпустили під особисте зобов'язання. Це ще не остаточний вирок. На підозрюваних чекає суд. Кіровоградцю інкримінують організацію та участь у штурмі адміністрації президента. Учасники місцевого Євромайдану виступають проти цього та обіцяють підтримувати земляка.